Пекельна кухня від кутюр. Шеф-кухарі відомого кулінарного шоу презентують нове меню у ресторані гостинного комплексу «Затишок». Привіт! Ви дивитесь відеожурнал Imagine від порталу geometria.ru. Разу налаштовую на приємний відпочинок, невимушена атмосфера закладу. А ще виникає бажання скуштувати щось смачне і красиве. Скажіть, будь ласка, як почуваєтесь у затишку? Дуже затишно, приємна атмосфера, веселі люди, гарна музика. Смачна кухня. Ви знаєте, чудовий вечір, гарна атмосфера. Дуже гарно. Дуже приємно побачити таких людей, відомих, які так смачно готують. Надзвичайно смачно. Ми отримуємо тут огромне гастрономічне удовольствие. Наш вечір сьогодні дуже вдався, дуже все смачно, дякую всім. Кухарі, повари дуже дійсно прикольні, смачні страви, ну мені все сподобалось. Скажіть, будь ласка, в чому особливість ресторану «Затишок»? Особливість нашого ресторану полягає в тому, що атмосфера відповідає його назві, дійсно, «Затишок». І це часто ми чуємо від наших відвідувачів. Ми вдосконалюємося для вас і ласкаво просимо скуштувати страви з нового меню. Звісно ж, ми покажемо, що і як відбувається за, на перший погляд, пекельними лаштунками. Ніяких жбурлянь тарілками і галасу. Робота тут кипить, але все проходить спокійно і ароматно. Розкажіть, як настрій перед презентацією ваших страв? Добре, ну, готувалися вчора, так що сьогодні будемо видавати страви. Яку ви свою страву будете сьогодні презентувати? Карпаччо з лосося та цитрусовим соусом. Будь ласка, що потрібно для того, щоб стати успішним кухарем? Більше таланту, чи більше знань, чи практики? Ні, просто треба любити це діло і все. Якщо не будеш любити, ні практика, ні знання, нічого не допоможе. Завойовуєте жіночі серця за допомогою свого вміння готувати? Я одне серце завоював 25 років назад. І ще скажіть, будь ласка, що потрібно для того, щоб стати успішним кухарем? Ну, прежде всього, любити свою роботу. Скажіть, будь ласка, от який ви на кухні поза шоу? Є бажання жбурляти тарілками, викидати їх на голову чи сміття? Посмотрите програму на ножах. 11-й випуск, знятий в Полтаві. Там, коли, да. Анчоус, об'ясніть чоловіку, який заказує цезарь, що в його состав соуса входить анчоус, а не селедка. Ромаш, виклад на роздачу. Боже, ні посуди нету, ні хрена. Як ваш настрій перед презентацією страви? У мене завжди настрій суперовий, так? Бо без настрою я не буваю на роботу, я без настрою сиджу або вдома, або тільки не на роботу. Тобто сьогодні окей. І ваша думка, що потрібно для того, щоб стати успішним кухарем? Талант, знання чи практика? Потрібно просто ставати на правильне місце, на правильний час. Таленту є, треба користувати. То люблять, треба любити просто робота і... Як вам
вам взагалі меню ресторану «Затишок» нове, яке формується зараз? Ми готові, в принципі, удовлетворити вкус любого клієнта. Ми завжди раді вам, так що приходіть, пробуйте. Справжні гурмани і любителі просто поласувати чимось смачненьким. Знавці вишуканої кухні і прихильники традиційної їжі оцінюють смакові якості нових страв гості пекельної вечері. Яка страва вам найбільше сподобалась? Я дуже люблю рибу і мені подобалась філе лосося, дуже вкусно. Все сподобалось. Надзвичайно смачний медальйон з манговим соусом. Ми будемо постійними гостями. М'ясо дуже смачне. Дуже. Я задоволена. Карпаччо мені сподобалося від Івана. Дуже смачно, дійсно. Немає пекла без вогню. Запалюють атмосферу віртуозні бармени. Партнер показу – перукарський салон «Зірка». Приречені їсти, давайте їсти добре. Нові рецепти, втілені у сміливих кулінарних рішеннях, вже оцінили гості ресторану «Затишок». Скуштуйте і ви! Ви дивились відеожурнал «Imagine» від порталу geometria.ru і я, його ведуча, Діана Польова. Побачимось на YouTube /user /CV Geometria.